кошечок пасочка, колбаска, шиночка, яєчка, хрен, сир, масло. Пані Марія до традиційного кошика вибирає прикраси, а от Діана задивилася на м'ясне. Їй пощастило, адже рідні привезуть усе власного виробництва. Тільки залишилося купити копчену шинку та кільце ковбаси. У мене багато чого є домашнього, так як в мене бабуся в селі і багато чого передає. От. А саме основне – це іменно м'ясо. От. Ну, я думаю, в гривень 300, я думаю, вкладусь. Свої зарплати перед святом дів'яни уже традиційно інвестують в їжу на ринку, ажіотаж біля прилавків. Домашні копченості цьогоріч подорожчали на 20 гривень, тобто за кілограм доведеться віддати 150. Найдешевше ж обійдеться хрін. Хрін коштує 50 гривень кілограм. Десь один хрін? Ну, десь один хрін буде 5 гривень. Кубаска там може піти пів кілограма. Скільки буде кубаса, я не знаю, скільки. Я собі зробила домашню кубасу, я маю свою, я не знаю, як вона то винесе. А от різноманіті сирів на вітрині можна й розгубитися. Продавці кажуть, що на молочня від ранку займають черги. Вартість домашнього сиру – 60 гривень за кілограм, а от за твердий доведеться віддати від 120 і вище. Купляють у нас це адгейський, в принципі, до влокотнього кошечка. Дуже гарно виглядає. У нас є ще масличко, баранчики такі. Ну, зараз немає, дуже часто беруть їх ось в вигляді баранчика, такий з фермерського масла. Кошик практично складено, залишилися паска та писанки. Тут уже ринок пропонує різні варіації та ціни. Якщо підсумувати, то великодній кошик обійдеться в 500 гривень, а от його неодмінний атрибут – гуцульська писанка – в 30 і навіть 500. Як, до прикладу, ось ця зі справжнього страусиного яйця. Сніжана Палащенко, Віктор Сембратович, Іван Мазуренко, «Правда наживо», телеканал НТА.